Призерка чемпіонату Європи з класичного жимоледжі Тетяна Шевінська каже, свою перемогу присвятила рідним і близьким. Рідним і всім, хто мене підтримував, тренеру. Вони вклали в мене дуже багато, тому всіма медалями я завдячую їм, адже без підтримки спортсмену дуже важко. Я б не сказала, що спортсмен сам в полі воїн. Якщо немає підтримки, немає на кого покластися, дуже важко. Дівчина паралімпійцем вже займається 4 роки. За цей час отримала майстра спорту міжнародного класу. Та перший раз прийшла в зал, щоб просто відкоригувати форму. Перший раз я прийшла в зал, напевно, як всі дівчата, просто змінити трішки форму для себе. Я не прийшла займатися цілеспрямовано спортом. Спортом вже вийшло так, випадково. Мені запропонували спробувати себе. Я так погодилася. Спочатку батьки були проти такого захоплення. Дівчина Тетяна Щавінська. Батьки теж не зразу сприйняли це ж кілограми, ти ж дівчина, як ти будеш виглядати. Але нічого, з часом звикли, зараз підтримують. Сьогодні спортсменка поєднує професійний спорт і тренерську роботу. Я працюю, я не тільки тренуюся, встаю, як коли, буває 6, 7 ранку, 8, це дуже добре, і це означає, що я поспала довше. Здебільшого день проходить так, тренування, робота, якщо 2 тренування в день, тоді на роботу ходжу менше вже. Залежить від підготовки, від сезону, які змагання. Колега Тетяна Щілінської Сергій Красі згадує перше тренування дівчини. Вона дивилась на нас, чимось ми її підказували. Тепер пройшов такий момент, що вона підказує це все нам. Дуже це яскраво пам'ятаю. Досить така маленька вона була, худощава. Важко було так з нею щось тоді ще сказати, але за допомогою багатьох років, за допомогою підходів тренера, нас в якісь можливості, бо ми завжди старалися її на допомогу. Здобула такі результати. Зараз спортсменка готується, аби побити нові рекорди з паралімпійцем. Хочеться не один рекорд ще поставити, і щоб тебе пам'ятали і надалі. Не тільки так, що ти приїхала, один сезон відбула і тебе забули. Хочеться, щоб ти війшла в хоч якусь історію. Хоча б, щоб деколи тебе згадували, що була така, їжала там кілограм 120 хоча б. Це така моя маленька мрія. Андрій Гімений, Вадим Резанчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.